22 вересня – одне з найважливіших свят нашої братньої слов'янської країни – Болгарії – День Незалежності. За ініціативи громадської організації «Товариство дружби Україна-Болгарія» імені Юрія Івановича Сідих на честь свята було проведено урочисте зібрання за участі представників посольства Болгарії в Україні, Товариства болгар України «Родолюбія», істориків, журналістів, студентів, що вивчають болгарську, кадетів і шляхетних панянок, ліцею 23 «Кадетський корпус» імені Володимира Великого. Зібрання було відкрито виконанням державних гімнів України і Болгарії. Потім був проведений молебень за упокій українських воїнів і болгарських ополченців, які загинули під час визвольної війни 1877-78 років. Господу помолимся, Господи помилуй, яко ты се воскресение живот и покой усопших раб и всех вождей воинов живот свой. Аминь. Премудрость просим, услышим Святого Евангелия. Мир всем. Богу слава, освенко я другородець, і муроче, стані і дійсі, ой та вяра те спасі. З короткими промовами виступили виконуючий обов'язки керівника посольства Республіки Болгарія в Україні пан Ніколай Ненчев. Защото, як то писано, те са мъченици. Уважаемі госпожі і господа, още веднъж, благодаря ви за това, че бяхте съпричастни. Заедно трябва да продължим тази битка в отстояването на нашите общи ценности между двата братски народа. Слава Україна! Потім слово взяв голова громадської організації Товариства дружби Україна-Болгарія професор Сергій Петков. Сказав все. Насправді, болгарські воїни стояли стіною перед імперією. Не перед турками, чи перед якоюсь там нацією, чи народом і так далі, а перед імперією, яка бажала захопити і Україну. Наступною виступила член ради цієї ж організації, асистент кафедри слов'янської філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка пані Тетяна Доценко. Багато з присутніх знають одне одного тривалий час. Кілька десятиліть друзів і однодумців об'єднував великий друг болгарського народу, громадський діяч, журналіст і вчений, кавалер ордену «Мадарський вершник» Юрій Іванович Сідих, який пішов з життя минулого року. І зараз громадська організація Товариства дружби Україна-Болгарія носить його ім'я. Нам дуже приємно, що на заході була присутня донька Юрія Івановича Тетяна. Україну і Болгарію пов'язують спільна героїчна історія, культура, мова, віра. Цей погожий осінній день об'єднав нас ще більше. У нас, українців і болгар, єдина доля – минуле, сьогодення і майбутнє. Ангели.